він йшов десь. Насправді ще не так, ну тут вже просто відображається на відео. Повернулась на стару єврейську. Продавці сувенірів, як в старі хороші радянські часи, сидять, розгадують кросворди.
ще один лайфхак. Лев теж змусився сів відпочити на лавку. Звичайно, нам в коментарях напишуть, що людей тому мало, що холодно. Плюс 17, звичайно, це дуже холодно в листопаді. Я знаю. Ще хтось напише, що люди на процедурах. По
схоже на синевир, і на куст, і на синевир. Туристи. Самі чуєте, англійська, польська в основному. Російську тільки чули раз, коли кияни заблудились на площі ринок.